Бо боги раціонального харчування, які знаходяться 3-5 плюс рівень, вони ловлять максимальний кайф від життя. Я кидав палити, я кидав вживати алкоголь, я вживав. Коли він це писав, він мав би враховувати ще фітонутрієнти, тобто, можливо, тоді ще не було так це відомо, але... Такі люди, як ти, вони здатні змінити цей світ. Ті продуктів, де містяться вуглеводи не того калібру, які підходять по Аткінсону. Ну що ж, не міг не розібрати дієту Аткінсона. Знаєте, в 960 році кардіолог, який здобув велику популярність і сьогодні тримає свій рейтинг, насправді доносить багато цінного до нас, саме дієтою Аткінсона, так? А саме структурністю, подачею і врахуванням того, що тоді, в 960-х роках, ну так, можна подивитися на лідерів, та, які мали доступ до великих цукерок, тобто вони в даному випадку і були сильні в вуглеводах, на оброблених продуктах, але в 960 році, здавалося б, скоро століття пройде, а люди вже тоді мали проблеми, там діабет другого типу, проблеми з холестерином, проблеми взагалі в тілі з печінковим ожирінням, та й взагалі з ожирінням і слабкістю. І дуже класно придумав насправді цей чоловік, оскільки запустив такий цикл, коли ти концентруєшся більше на вуглеводи, як на одиницю енергії, вимірюючи з неї клітковину. Мені це подобається насправді, хоча дуже важко зрозуміти систему в приготовлених продуктах, та? Але він стверджує, що, наприклад, то саме брокколі, та, яке ти їсиш, там 2-3 грама вуглеводів, ну, беремо самий ідеальний продукт, ось, і клітковини там, в залежності від стиглості, в залежності їсиш ти з корінцем, ну, мається на увазі, стебельцем чи без стебельця, приблизно там 1,8 і тому подібне. Тобто виходить до 1 грама чистого вуглеводу, так як він нам описує. Хоча теж, знову ж таки, якщо ти його приготуєш, концентрація глікемічного інсулінового індексу, те, на що я роблю акценти завжди, змінюється. А в цій дієті, та, в цьому дієвому напрямку, можна зрозуміти, що вуглеводи, на які ти робиш акцент, ти їх зменшуєш, вираховуєш таким чином. Білки, жири і трішки, наприклад, клітковини, я думаю, що там теж мала б враховуватись якась в самій дієті Аткінсона, так? Коли він це писав, він мав би враховувати ще фітонутрієнти, тобто, можливо, тоді ще не було так це відомо, але... Флавоноїди, наприклад, та? Поліфеноли своєрідні, тобто складова цих якраз поліфенолів і флавоноїдів, також мала би враховуватись там антиоксидантна база і тому подібне. Але, добре, нехай ми це відпускаємо, нехай просто ваша ціль схуднути по Аткінсону, і ви зараз починаєте це робити. Ви починаєте запускати свій процес схуднення. Знаєте, для початку, мені здається, досить таки жвавою ця система. Вона приносить свої результати, свої плоди, оскільки немає виснаження зараз підшлункової такого сильного, якби ви просто там харчувалися по західній дієті, та? Західного світу. Тому саме багато людей, на жаль, плутають. Вони думають, що це харчування зможе їм допомогти отримати результат. От фіксуйте зі мною. Отримати результат. І в подальшому з допомогою цієї дієти ці люди зможуть підтримувати свій результат впродовж життя, не комплексуючи і маючи там читміли і тому подібні речі. Хочу вас розчарувати. Буде збій підшлункової, буде збій гомеостазу, збій мінералів. Тобто вас може часто корчити, може бути поганий сон, може бути багато різноманітних проблем. Чому? Ну, наприклад, візьмемо той самий антиоксидантний буфер, який сформується з великої кількості продуктів, де містяться вуглеводи не того калібру, які підходять по Аткінсону. Та? Їх можна відставити в бік, тобто від основних прийомів, та ми практикуємо на шкалі раціонального харчування, там левел 4-5, люди, які туди доходять, це рівень бога раціонального харчування, на славу Богу, та? Там є доцільно якраз бавитися з тим. А забезпечувати вашому організму необхідні пребіотичні маси, пробіотичні маси, ну, добре, симбіотики, метабіотики, та? Тобто там це синхрон пребіотиків, пробіотиків. Пребіотиків, пробіотиків, пробіотики – це бактерії, лактобіфітобактерії, які ви забезпечуєте для вашого кишківника. Пребіотики – це їхні домівки, житло, для того, щоб вони там жили, комфортно себе почували і будували ери нових-нових бактерій, які допомагають вам продукувати багато гормонів, стимулювати плівку кишкову, щоб не було дрявого кишківника. Тобто є дуже багато факторів для цього, правильно? Правильно.
Ось. Коли ви не отримуєте, наприклад, давайте розберемо групу от поліфенолів, флавоноїди, так? Вона дуже загублена, ця група, оскільки багато людей вважають, що... Фрукти, наприклад, ягоди чи листя, ну це лише там для козочок, для конів, для тваринок. Насправді, візьмемо флавоноїди, яка є основна база, там катехіни, флавони, флавоноли і тому подібні речі. Але що таке взагалі флавоноїди? Флавоноїди – це частина глікозиду, та? Моносахарид і глікозид. Тобто це не до цукор такий. Та? Він по формі захищає, тобто від окислення, саму рослинку чи сам фрукт. Добре. Давайте розберемо далі. Що таке глікозиди? Та? То формація цукру і глікону, тобто не цукру. Половина цукру, половина не цукру. Відповідно, в такій формі зберігається баланс. І в цьому балансі, в збереженому, збирається така антиоксидантна дія, тому що ультрафіолет впливає, там кисню дуже багато, може впливати на зіпсування продукту саме рослинки і фруктів, та? Чи там листочки якісь. Ми це маємо з вами знати, і от саме харчування по Аткінсону, воно нас трішки збиває. Збиває чому? Тому що виходить так, що ти не можеш собі дозволити їсти продукти, в яких низькокаліберна клітковина, але, добре, ти їсиш, наприклад, брокколі, ти її вариш, правильно? Ти будеш її варити, цю брокколі. От ти зварив цю брокколі, все круто. Як тепер зрозумієш, яка кількість клітковини, яка кількість цукрів буде зміщення? Наприклад, при обробці продукту, та, глікемічний інсуліновий індекс зміщується в сторону вище, тобто швидше засвоєння, швидша реабсорбація, вільніші вуглеводні складові. Та. Оці форми флавоноїдні, тобто ці глікозиди, вони починають бути зруйновані, цукри стають більш доступними для твого тіла. І як ти тоді будеш це рахувати? От скажи мені, як ти тоді будеш працювати з цим? Якщо взяти з точки зору раціонального методу, який я будую, ти можеш відслідкувати приготування їжі і саме вплив приготування на кількість потрібних тобі нутрієнтів. Ну, наприклад, ти візьмеш петрушку, і для того, щоб забезпечити калій. Або той шпинат, або рукола, будь-яке листя. Та? Ну, наприклад, шпинат, і петрушка, і рукола, вони мають досить таки високий потенціал по калію. Це один з дефіцитних мінералів в світі. Та? От Аткінсон як планував його забезпечити тобі? Та? Білкова, жирова їжа, вони, як правило, не мають. Вони такі голенькі на калій. Або магній той самий. Та? Ну, і селен навіть частково. Ну, селен більше до білкової, та? З'єднань білкових формацій. А от калій та магній, дефіцитні мінерали, світового дефіциту, світового, як ти будеш їх забезпечувати, як ти збираєшся це робити? Яким чином ти будеш забезпечувати, наприклад, калій? Ну, ти скажеш мені, добре, норма Євросоюзу, норма України, там 2 грами приблизно, так? Там 2,5, 2, магнію там 1, 1,2. Грами, не міліграми, зауваж. Ось, але реальна норма, коли на високому натрії ми живемо, та, висока концентрація натрію призводить до того, що норма виростає для балансу, бо каліонатрієвий насос, вони балансують, і коли ти їж багато натрію, а так як ми споживаємо багато продуктів, особливо люди, які по шкалі раціонального харчування знаходяться на мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, вони там просто поглинаються в натрій, бо натрій – це консервант. Як цукор – це консервант, так і натрій – це консервант. І люди там застрягають. Люди застрягають саме в високому натрії, відповідно, їм треба збільшувати. Деколи ми європейську норму збільшуємо учасникам клубу там на 50, а то й на 100%. Тобто 2 грами калію
ми збільшуємо до 4. Як ти маєш отримати? Добре, ну візьмемо так, шпинату ти маєш з'їсти там 300 грам, щоб отримати калій, плюс проблема може бути, якщо в тебе діарея, засвоєння погане, або в тебе є проблеми з лімфатичною системою, набряки, варикоз, все враховується в індивідуальному супроводі, але, ну, допустимо, ти здорова людина, більш-менш тобі 3-4 грами поставити в твоє тіло. Ну, відповідно, оксалат треба позбутися, ти шпинат почнеш трішки приготовлювати, а калій це такий, ну, не летючий, але він вимивається, його можна втратити дуже легко. Тобто, нагрівши при температурі вище 60 градусів, ти можеш втратити калій, тобто потім просто його вилити з водою навіть на 80-90%. Про що тут йде мова? Тобто, як ти тоді збираєшся доставляти важливий мінерал в твій організм? Ти скажеш, добре, я візьму якусь форму калію, буду пити, приймати. Але навіщо робити подвійну роботу? Ти, по-перше, їсиш їжу, яка тобі принесе мінімум калію, їжу, яка звільнить цукри, глікозиди, будуть зруйновані, моносахариди будуть активні, тобто ти будеш навантажувати свою підшлункову, і плюс користі мінімум. Де прикол? Ну, тобто, хто виграє в цій битві? Ясно, що не ти виграєш, розумієш? Чому я завжди тобі говорю про логічне мислення таких великих моральних, елементарних речей? Багато людей цього не розуміють, оксалати чи якісь інші такі, ну, добре, давай так. Є багато впливу на твоє тіло, як антинутрієнтів, ну, наприклад, фітати, наприклад, та оксалати, вони впливають справді на погане засвоєння. Багато людей, боже, я там не хочу їсти це, тому що воно буде мені перешкоджати засвоювати, що навантажує нирки, що буде робити кальцієві камені, боже, ні-ні-ні-ні. Розслабтесь, ви спочатку розберіться з тим, що ви їсте, як ви це готуєте, яка температура приготування, як по якому індексу ви зациклюєте готування, і тоді ви будете наближені до раціонального харчування. Бо боги раціонального харчування, які знаходяться 3-5 плюс рівень, вони ловлять максимальний кайф від життя. Не тому, що вони на дієту присіли там, де багато білків, чи вуглеводів, чи жирів, розумієте? Про що я завжди говорю? Дієта Дюкана, Аткінсона, кето дієта, середземноморська дієта. Ці дієти говорять вам про якесь збалансування. Але чого? Що ви там збирались збалансовувати? Білок, жир, вуглевод? Вплив на підшлункову? Та, 960-му, можливо, не було відомо так багато даних, але, будь ласка, зберіться з цією силою та вмикайте з раціональне харчування, передіться обов'язково всі мої влоги. І пам'ятайте, що всі свої цілі, які я роблю, я досягаю саме на раціональному харчуванні. Всі клієнти, які працюють зі мною, досягають цього. Так і ви зможете. От ти зараз дивишся це відео, ти запалюєшся, тобі дає інсайди. Тобто ти приходиш всередини до якихось таких логічних, класних висновків. Постав лайк, пошир це відео близькій твоїй людині, бо потім вам доведеться йти поруч. А якщо ти поруч з людиною, яка не усвідомлена, яка нічого не знає, то тобі буде важко пояснювати. Дій свідомо. Пам! Став лайк, поширюй і пиши коментар, як тобі. Ну що ж, настав час розкрити вам мій секрет. Бачите, та шоколад. Я його не їв тиждень. Чорний шоколад повністю 99%. Я любитель цього шоколаду. І цей тиждень, який ви бачили зі мною у влогах, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться цей тиждень. Це дуже цікавий, наповнений. І багато чого розкриє вам по системі харчування раціонального. Там і про шкалу, і про столи, які ви використовували раніше, їх незграбність і підтримка в даному випадку, або те, як можна замінити стіл, наприклад, на раціональне харчування. Так ось, я позбувся ось цього шоколаду на тиждень для того, щоб протестувати своє самопочуття, наскільки емоційно я до нього прив'язаний. І знаєте, це було набагато простіше, чим позбуватись, наприклад, інших залежностей. Я кидав палити, я кидав вживати алкоголь, я вживав також багато кави. І, в принципі, я пробував багато що кидати, ну, по моєму досвіді. Слава Богу, що саме це. Ось. І знаєте що? Я пробув цей тиждень на високих емоціях, навіть деколи не хотілося того шоколаду, так як мені здавалося, що я буду від нього дуже сильно залежним. Тому я можу рекомендувати вам робити періоди, челенджі, позбуватися якогось продукту на тиждень, робити короткострокове позбування продукту, від якого ви думаєте, що ви залежні, або ви просто ним заїдаєте в певний проміжок якогось стресу чи певний проміжок якогось такого часу. Завжди думайте, завжди аналізуйте. От ти зараз тут,
так? Ти зараз зі мною дивишся це відео, ти є наповнена велика людина, людина слово в першу чергу, так? Тому що такі люди, як ти, вони здатні змінити цей світ. І ти, пам'ятай, ти здатний змінити світ, покращити його максимально. Ти здатен потім в старшому віці реалізовувати всі свої мрії і жити, насолоджуватися цим життям, тому що ти творець, ти твориш своє життя. Все починається з твого організму. Якщо ти відчуваєш, що щось тебе заламує, старайся, відкидуйся, це тобі не потрібно, це тебе буде руйнувати. Тобі потрібно думати вперед, тобі потрібно концентруватися на те, що робить тебе сильніше. Вимикай завжди те, що тобі не приносить задоволення. І я от, наприклад, пробував, зараз я знову вмикаю. Відчуття різні. Піднялась температура, ти представляєш? Піднялась температура, і мені було дискомфортно, насправді. Якось дивне відчуття, дуже дивне. Але пробуємо, прощупуємо, деталізуємо і рухаємось вперед. Сьогодні тренування було мікро, не було очікуваного тренування мого, але рухаємось вперед. На славу Богу!